Сотні учнів із 35 шкіл Рівного сьогодні заполонили центр міста. Хто солодощі, хто вироби ручної роботи продавав на благодійному ярмарку. Усе задля допомоги двом рівнянам – учню 15-ї школи Сільвестру Кривошеї та учениці 25-ї школи Єлизаветі Юхимчук. Вона дуже усміхнена, чарівна дівчинка, яка має гарні схильності до навчання. Також вона дуже тендітна, однак займається в бойовій школі «Спас». Тому може дати відсіч будь-кому і дуже хоче жити. Учні 25-ї школи, де й навчається Єлизавета, напередодні благодійного ярмарку уже зібрали 20 тисяч гривень на шкільному благодійному заході. Загальноміська ярмарка, говорять учні, це ще одна можливість допомогти Єлизаветі та Сільвестру. Сюди принесли найкращі вироби, які ми зібрали в школі та які не продалися вчора. А тут торгують уже учні НВК номер 14. Це розфарбовувати діти. Діти будуть розфарбовувати красками. Це такі фігурки. Це пряники всякі, солодощі. Так схвильовано учениця 8 класу Анастасія розповідає про сувеніри, котрі школярі продають на благодійному ярмарку. Наповнювали ярмарковий стіл не тільки старші і молодші класи, а й навіть батьки. Робили це 8-9 класи. Це вишивали, робили, це кішили. Це залучалися ще діти молодших класів з перших по четверті. Та що ще? Вироби солодкі робили батьки. Долучитися до традиційної благодійної ярмарки від НВК номер 14 змогли, правда, не усі. Як зазначила педагог-організатор, тут лише сумлінні учні. Благодійна ж ярмарка навчальному процесу не зашкодила. З розумінням відносяться всі педагоги до того, що така відбувається процедура. Це ж все йде на благодійність передпасхальну. Нічого тут такого немає. Беруться ті діти, які не мають пропусків, які мають позитивні оцінки. Тобто не для того, щоб просто прогуляти уроки. Це на хорошу справу. Долучилися до благодійної ярмарки і поліція охорони. Вони кожній зі шкіл передали кошти, взамін не бажали отримувати нічого, проте учні не залишили вчинок поліцейських без уваги. Вони нам давали сувеніри, вони все намагались нам вертати гроші, здачі, але ми... Це наша робота – допомагати людям, а вони вже нам взамін дали такі свої сувеніри. Також поліція охорони виставила два мотоцикла, біля яких кожен охочий безкоштовно міг сфотографуватися. Ми знали, що буде багато дітей, які захочуть сфотографуватися, тому ми взяли мотоцикли і просто вирішили підтримати їх. Поліцейські знають, як це, коли люди біді, тому ми вирішили долучитися до акції. Усі зібрані кошти представники від навчальних закладів рахуватимуть у спеціалізованій школі «Центр надії», після чого передадуть їх батькам Сільвестра та Єлизавети. Зокрема, у самому закладі напередодні теж провели свою ярмарку, де зібрали 16 тисяч гривень. У нас в школі буквально в цей понеділок відбулася також своя така шкільна ярмарка, де ми також залучали діток з початкової школи, діток, батьків, вчителів. Ми також продавали різні вироби, солодощі, зібрали свої кошти. І також свої кошти будемо долучати до коштів, які ми збираємо сьогодні в місті, щоб допомогти діткам, які хворі. Як повідомили в управлінні освіти міста, це уже п'ятий рік поспіль організовується благодійний великодній ярмарок «Врятуємо життя разом». Кому допомагати через такі ярмарки, визначають заздалегідь, обговоривши усе як з батьками, так і зі школами. Ми завжди вибираємо тих діток, які потребують. Не вибираємо, так складаються життєві обставини. Школи подають кандидатури тих дітей, які дійсно хворі, яким дійсно потрібна допомога. Обов'язково беруть погодження з батьками. Бо, знаєте, є різні ситуації, чи можна фотографії вивішувати, щоб всі знали, тому це погоджено. Зібрані кошти порахували одразу після ярмарки у спеціалізованій школі «Центр надії». Як повідомила Тетяна Фурсяк, на цьогорічній благодійній великодній ярмарці вдалося зібрати 260 тисяч 336 гривень. Усі кошти передадуть батькам Сільвестра Кривошея та Єлизавети Юхимчук. Вадим Мороз, Денис Чиж, у ритмі подій.